На Харківщині 17-річного хлопця підозрюють у замаху на вбивство та у зґвалтуванні його 15-річної подруги. Після вечірки хлопець, за даними поліції, почав чіплятися до дівчини. Після відмови шість разів вдарив її цеглиною по голові, коли вона знепритомніла, зґвалтував. Після чого, як кажуть правоохоронці, підліток намагався задушити дівчину, потім облив її пальним, підпалив і пішов спати. Потерпіло, врятував дощ, і частково загасив вогонь на неї. Натрапив сусід, викликав швидку дівчина зараз в тяжкому стані. В реанімації Кривдника затримали. Йому загрожує довічне ув'язнення.